Насіров зареєстрував про мені лист звернення і пообіцяв дати всім вказівку, у тому числі начальнику Чернігівської митниці, щодо якомога швидшого оголошення конкурсу для знаходження інвестора на альтернативний митний термінал в межах Чернігово-промисловій зоні. Чернігівський міський голова Владислав Трошенко в інтерв'ю місцевому телеканалу після зустрічі з головою Державної фіскальної служби Романом Насіровим. Квітень 2016 рік. Незважаючи на намагання міського голови залишити вантажний термінал митниці в межах Чернігова з перенесенням його за межі житлового кварталу, керівники Чернігівської митниці все ж таки пішли на зустріч іншій політичній силі і перевели об'єкт поближче до столиці в районне містечко Козелець. А відтак грошові прибутки з зовнішньоекономічної діяльності Чернігів не отримуватиме. Вони осідатимуть як в Козельці, так і в Києві. Але головне те, що цим самим керівництво митниці створило вкрай незручні умови для підприємців, які займаються перевезенням вантажів. Відтепер бізнесмени для оформлення вантажів вимушені вирушати в Козелець, бо у Чернігово митний термінал, як повідомлялося вже вище, не працює. До того ж, щодня із Чернігова до Козельця возять працівники митниці на роботу та з роботи за рахунок надходжень від податків, що сплачують суб'єкти підприємницької діяльності. Підприємці дуже обурені таким ставленням керівництва Чернігівської митниці і вважають, що ця інституція через свої дії втрачає статус сервісної служби та перетворюється у пригноблений механізм, через який створюються підприємців погіршені умови для їхніх діяльності. Про це йшла мова 2 червня представників бізнесу та громадської організації «Совість» з виконувачем обов'язки начальника Чернігівської митниці Владиславом Супруменком. Антикорупційна громадська спілка «Совість» розробила за результатами громадської експертизи діяльності Чернігівської митниці щодо наявності законних підстав прийняття рішення. Експертні пропозиції розглядалися в нашому випадку у зв'язку з відсутністю колегії в Чернігівській митниці ДФС, розглядаються керівником митниці у присутності ініціатора проведення експертизи, тобто у присутності представників спілки «Совість». Прошу вважати розгляд цих матеріалів відкритим і приступити до проблем. Антикорупційна громадська спілка «Совість» проводила експертизу, громадську експертизу діяльності Чернігівської митниці ДФС України щодо наявності законних підстав прийняття рішення про припинення діяльності зони прибуття митних вантажів і митного терміналу в місті Чернігів. Ми керуємось постановами Кабінету міністрів, закону України, закону про запобігання корупції, іншим законодавством. Також є наша внутрішня градація оцінки діяльності, яку я маю вам зараз оприлюднити, яку ми застосовуємо, щоб ви знали далі, про що йде мова. Рівні дотримання норм діючого законодавства. Шкала оцінок 5-ступенева. Перший рівень – злочинний. Містить ознаки умисного злочину. Другий – ганебний, містить ознаки повної непрофесійності. Третій рівень – незадовільний, наявні окремі порушення вимог діючого законодавства. Задовільний – чітке виконання вимог діючого законодавства. І зразковий – рівень діяльності з дотримання норм правових, досвід якої заслуговує широкого розповсюдження. За стандартами нашої спілки, з самого початку ми оцінюємо рівень сприяння проведенню громадської експертизи, які нам забезпечили відповідності до постанови Кабінету міністрів Чернігівська митниця. Треба сказати, що спочатку ми розпочинали нашу експертизу за керівництвом
керівника митниці Широка. І ми цей рівень сприяння визначили як ганебний. Чому? Підстави були такі. Нам затримували надання документів, які ми запрошували. Нам забороняли бути присутніми в митницю, нас не пускали. Нам забороняли опитувати працівників митниці. Це робив Шавлак. На щастя, не на щастя, так склалося, що вже десь за 10 днів після початку нашої перевірки його сховали від нас в Луцьку. Він там і зараз перебуває у відрядженні. Після того, як Шавлак поїхав у відрядження, виконуючи обов'язки, виконував сприяння нашій діяльності задовільно. Ми оцінюємо як задовільно. Дякую вам за це. Те, що відбулося сьогодні, це для нас теж було неочікувано. Те, що спочатку ця нарада не відбулася з-за того, що пресу не було допущено до її проведення. Ну, все ж таки розібрались. Теж дякую. І сьогодні ви присутня преса. Стосовно предмету перевірки, що нами виявлено? Виявлено те, що під час прийняття рішення про закриття митного терміналу, який працює тут, митниця не мала ніяких законних підстав для прийняття такого рішення. Більш того, вона діяла всупереч вимогам не тільки закону, але і експортерів, імпортерів Чернігівської області. Вона, керівник, це безпосередньо Шавлак, вводив в оману керівництво Фіскальної служби України, посилаючись на неіснуючі документи, на неіснуючі факти. Само по собі закриття відбулось як логічна точка в завершенні корупційної схеми, спрямованої на те, щоб забезпечити високоефективний приватний інтерес діяльності Козовецького терміналу, який було відкрито осінню того року. За сприяння в інтересах депутата Верховної Ради Давиденка сприяли цьому як дії попереднього мера, попередньої міської ради, так і цього складу міської ради і мера, які відмовлялись розглядати питання продовження оренди землі, наданої під термінал, який існує. Більш того, використовувались настрої громадськості, які потерпають від того, що вулиця Жабінського, на якій розташована і митниця, і термінал, не має ливневої каналізації і затоплює. Використовуючи це, було прийнято рішення з керівником Шавлаком про те, що митний термінал було виключено від системи єдиної, і він припинив здійснювати митні процедури. Проте вимоги мешканців ніяким чином не були задоволені. Відключення митного терміналу не зменшило
те, що напруги на цій вулиці, екологічні в тому числі. Тому що сама митниця зараз в дуже складних умовах здійснює ці митні процедури в своєму дворику. Це створює дуже тяжкі умови для руху транспорту. Ну і ви всі це бачите, які калюжі тут стоять, продовжують стояти. Нічого не вирішили. Для людей нічого не вирішили. Але треба сказати, що за 4,5 місяці до закриття Чернігівського митного терміналу, Козелецький термінал, виконав митних процедур десь 225, а за 2,5 місяці після того, як був закритий Чернігівський термінал, більше ніж на 800. Вигідність комерційна дуже велика, різниця дуже велика. Наші дослідження показали, що крім того, зникло єдине вікно, те, що було тут, на цьому терміналі, те, що було заслугою Чернігівської митниці, багато років, 12 років. І зараз цього вже нема. Це не забезпечує Козелецький термінал. Потерпають товаровиробники, експортери, імпортери, потерпають бюджет. Крім того, нами було виявлено те, що всупереч нормам, встановленим законодавством, в договір, який укладено між митницею і терміналом, розташованим в Козельці, до тексту договору внесено пункт, згідно якого Козелецький термінал зобов'язується забезпечити перевезення посадових осіб Чернігівської митниці до місця доставки та в зворотному шляху. Тобто комерційна структура надає послуги, які мають бути оплачувані на безоплатній основі державним службовцям. Це закладено. Ми вважаємо це дуже сильним корупціогенним чинником. Це не дозволено законом. А державні службовці мають робити тільки те, що дозволено законом. Вони в цьому вийшли за межі своїх повноважень. Крім того, і термінал, і митники знаходяться у взаємно пов'язані особи, їх інтереси пов'язані. Тому можна возити, можна не возити, можна оплачувати, можна не оплачувати. Можна розширити сферу послуг, які надаються митникам ще тим, щоб їх там і годували, і розважали, можна додати. Але це не передбачено законом. На чому ми стоїмо? Після того, як були прийняті рішення суду, після того, як були прийняті рішення міської ради, неодноразові звернення і наші, і громадськості, і мера, про відновлення роботи терміналу в місті Чернігові, всі ці пропозиції були проігноровані. Як не працює, так і зараз не працює, так, наскільки я знаю, є такі листи, і не будуть працювати. Тобто, місто Чернігів залишається єдиним містом обласного значення в Україні, яке не має митного терміналу. І позиція керівництво Чернігівської митниці такої, що й немає мати. Це протирічить тому тим наказам, які навіть зараз і Кабмін видає постанови про те, що треба забезпечувати розвиток митної справи. Неможливо так поступати державним службовцям, яка, коли вони на свій розсуд приймають рішення працювати комерційній структурі або не працювати. Наші рекомендації, які ми надали митниці. У нас в цьому залі була нарада. Тут ініціатором цієї наради був керівник Чернігівської митниці пан Шавлак. І до цієї зали прийшли понад 70 представників суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності і в обговоренні, скажімо, ну, по-перше, протокол, скажімо, митниця не вела, але вели його ми, суб'єкти зовнішньої економічної діяльності. Так от, коли поставили питання,
просили, суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності просили керівництво Чернігівської митниці, а також було звернення з підписами, з печатками цих суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності до керівництва ДФС України пана Сірова, Кабінету міністрів України. І в цьому залі поставили питання на голосування. Має бути тут термінал прибуття чи не має? Єдине вікно має бути в Чернігівському, в місті Чернігів, скажімо, в місті Чернігів для суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності? Має. І ви знаєте, поставили на голосування, всі одноголосно проголосували і просили керівництво, яке знаходилось в цьому залі, не перешкоджати роботи терміналу. Тому що це спричиняє незручність для нас. Розумієте? Ну, представте собі, сьогодні суб'єкт зовнішньоекономічної діяльності повинен їхати, якщо в нього йде імпорт, він повинен, зона прибуття в його в Козельці, він повинен возити туди служби, фітосанітарну інспекцію, там санстанцію, там інші і так далі, брати зразки цієї продукції, то потім робити аналіз, потім знову. Так я вам скажу, що один із суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності підрахував, що збитки його підприємства в зв'язку з перенесенням терміналу Козелець в рік будуть досягати 800 тисяч гривень. Ну так тобі, всього-навсього. Розумієте? З нами ніхто не порахувався, до речі. Я хочу вам сказати, що коли ми проводили з'їзд, ми звернулись до суб'єктів, скажімо, до реального сектору економіки з проханням нікому не давати хабарі, перше. І друге, збільшити надходження до бюджету. І ми його збільшили. Нас ніхто не заставляв це робити. Ми віддали армії десятки і сотні мільйонів гривень. І от у мене сьогодні, знаєте, на душі просто боляче. Чому з нами так можна поводити себе? Я думаю, що я впевнений в тому, що керівництво, сьогоднішнє керівництво митниці, і виконуючі обов'язки, і, скажімо, Державна фіскальна служба все ж таки прийме рішення і відновить роботу цієї структури. Якщо потрібно громаді винести цей термінал, скажімо, за місце, за міст Чернігів або в інше якесь місце, то це робиться ж не таким чином. Ви знаєте, навіть та злочинна влада так не робила. Такого брутального відношення до нас ніколи не було. Якщо потрібно перенести термінал, і він комусь заважає, то це треба зробити цивілізовано. Місто повинно виділити земельну ділянку, провести конкурс на організацію зони прибуття в місті Чернігові, при обласній митниці. Хто виграє цей конкурс, побудує цей термінал і так далі. А нас, вибачте, нас настільки принизили, нас загнали, як стадо баранів, загнали в Козелець. Скажіть, будь ласка, раді кого? І раді чого? Очевидно, люди, які це зробили, вони думали, що, в принципі, вони мають на це якесь право. Але права цього ніхто не має, на превеликий жаль. Тому сьогодні ми збираємося в черговий раз. І якби я все ж таки маю надію, все таки, що ми з вами всі повинні прийти до того варіанту, щоб ви відновили роботу зони прибуття. Тому що сьогодні машини теж прибувають, вони стоять в черзі по вулиці, скажімо, їм заїхати нікуди. Дворик може прийняти тільки дві машини. Тут стоїть по 20 машин черга, заважає дорожньому руху. І так далі. Тобто стало ще гірше набагато, нічого не покращилось. І для цих людей, які вимагали закриття митного терміналу, нічого на краще не відбулося. Як була ця калюжа, так вона є,
як машини стояли на вулиці Жабінського, так вони стоять на сьогоднішній день. Але реальний сектор економіки змушений нести витрати для того, щоб обслуговувати свої, скажімо, зовнішньоекономічні контракти. Тому у мене буде прохання сьогодні, ми говоримо, скажімо, у нас нормальний абсолютно діалог, і буде прохання все ж таки прийняти рішення про те, щоб відновити зону прибуття в місті Чернігів. Це не моє прохання особисте, щоб ви розуміли. Це прохання більше 70 підприємств, які займаються зовнішньоекономічною діяльністю. Представителям таможні і нам, які робили цю експертизу, теж зрозуміло, що абсолютно незаконний спосіб і по придуманій причині, причому, коли давав відповідне представлення начальник таможні Шевлак, було вже рішення суда першої інстанції, яке признає діяльність міського совету незаконною, бездіяльність, вірніше. Там було рішення про те, що треба розглядати заявлення на продлення договору оренди. Оснований видавати от таке подання просто не було. Це як предлог такий, це вже сказали, це було незаконно, це написано в експертних пропозиціях. Немножко інше, щоб було понятніше, було два таможенних поста, да, в митних терміналах. І це було Чернігов-Вантаж. Тут, по вулиці Жабінського, і в Козельце за 70 км. Все це був Чернігов-Вантаж. Тепер залишилося, щоб було понятніше, один Чернігов-Вантажний в Козельце. Вот. Когда все это стало понятно, все эти письма, кто, что там, управление земельных ресурсов, кто давали, все это мы собрали за 2,5 месяца вот в такую папочку, да, все ну, стало на свои места, кто зачем что писал. Вот. Мы обратились с письмом к Черниговской мытнице, уже нет было Шевлака, и написали о том, что это было очень плохо сделано, незаконно, что уже договор аренды продлен, то есть аргументов, почему бизнес, который существовал 12 лет, на нем работало 20 человек, из них 5 инвалидов. Почему его взяли, закрыли, лишили людей работы? Просто вот захотелось и сделали. Вот. Попросили как-то восстановить эту законность. Опять пусть работает. Тут вопрос же не в этом, как правильно говорили, что так, в такой способ не надо его закрывать. Нам дали ответ, что нет процедуры, письменный ответ Черниговская таможня о том, что нет процедуры взять и включить. Они должны подать заявку, мы должны их проверить и так далее. Ну, наверное, это правильно, может быть. Вот, дали заявку предпринимателю о том, что мы хотим продолжить эту деятельность, тем более, что нам хотят другие предприниматели платить деньги за наши услуги. То есть экспортеры и импортеры хотят платить мытному терминалу. Вот они подали эту заявку. Через месяц после вот первого письма, что нету, получили ответ о том, что у нас прошла оптимизация, был подписан вот в его голову, да, вами, по-моему, что прошла оптимизация, мы не видим дотильности размещения в Чернигове мытного терминала. Вот в Козельце, Чернигов-Вантажный, видят дотильность, а в Чернигове нет. Вот так бывает. Поэтому наши предложения, хотелось бы сейчас все-таки их рассмотреть, что это за такая оптимизация интересная, почему таможенная служба не работает как сервис, ее просят предприниматели, мы хотим, нам это выгодно, мы хотим, чтобы больше давать бюджет, а вы получали зарплату. Они говорят, нет, не надо. Вот аргументы, основания, и может все-таки пойдут навстречу законности, потому что договор аренды есть, есть предприятие, все есть, просьбе экспортеров, импортеров, и все-таки включат, дадут, проверят, дадут свое подание, и заработает мытный терминал. И потом городская власть вместе с жителями, с громадой, со всеми, решит, надо это в Чернигове по улице Жабинского, надо где-то на Кольцевой, надо еще где-то, но это будет решаться без мытницы, которая сервисная служба, напомню, для предпринимателей. И для того, чтобы бюджет пополнялся, а не карательный орган, который бизнес вычеркивает из числа живущих бизнесов. И содействует близким к определенным людям бизнеса. В течение 10 дней мытница должна будет нам направить результаты рассмотрения наших предложений. И прилюднить их на своем сайте, и потом все эти материалы вместе с тем, предложенным их разглядом, должны быть отправлены на урядовый сайт, где размещаются все экспертные пропозиции, которые проводились, всех экспертиз, которые проводились в Украине. Отримавши экспертные пропозиции
спілки «Совість», Чернігівська митниця у відповідності до визначеного Кабінетом міністрів порядку, розмістила всі ці висновки, пропозиції і так далі на своєму субсайті сайта Головного управління Державної фіскальної служби України в Чернігівській області. Ними, якщо було комусь цікаво, можна познайомитись. Що стосується розділу 12 пропозицій та рекомендацій, да, які стосуються безпосередньо Чернігівської. У максимально стислий термін прийняти дієві заходи щодо відновлення законності. Підкреслюю слово законності, тому що переведений в юридичну судову площину цей процес. Значить, позовні вимоги були товариства з обмеженою відповідальністю «Термінал Центр» до Чернігівської митниці ТФС. Позовні вимоги були дві наступні. Визнати протиправну дії Чернігівської митниці щодо внесення подання щодо виключення місця доставки за адресою Чернігів-Жабінського 2В з переліку місць доставки і зобов'язати Чернігівську митницю внести подання щодо включення місця доставки за адресою Чернігів-Жабінського 2В до переліку місць доставки. Значить, ухвалою першої інстанції, це був Чернігівський окружний адмінсуд, ухвала прийнята 25 березня 2016 року. Впровадження відносно вимоги другої, тобто зобов'язання включити місце доставки за адресою Чернігів-Жабінського 2В. Впровадження відносно цієї ухвали, відносно цієї вимоги закрито, тому що суд вирішив, що це не його підсудність, тобто це суд повинен бути розглядати інші юрисдикції. А в той же день, 25 березня, визнано протиправними дії Чернігівської митниці щодо внесення до департаменту подання щодо включення місця доставки за адресою Жабінського 2В до переліку місць доставки. Чернігівська митниця, не погоджуючись з постановою суду, оскаржила дану постанову до Київського апеляційного адмінсуду, який своєю ухвалою 31 травня, тобто позавчора, за результатами розгляду апеляційної скарги, виніс постанову про скасування постанови Чернігівського окружного адмінсуду від 25 березня 2016 року та прийняв нове рішення про відмову задоволення позовної вимоги суду першої інстанції. Це рішення набуло законної сили з моменту його проголошення. І якщо позивачем буде прийнято рішення про подання касації, будемо далі розглядати це в судовому порядку. На сьогодні законне рішення, яке не було законної сили, скасувало постанову Чернігівського окружного адмінсуду, тобто про законність на сьогодні рішення керівника Чернігівської митниці підтверджено його законністю. Це першому питанню. Друга пропозиція заключається в тому, щоб сприяти реалізації ініціативи громадськості по створенню громадської ради для Чернігівської митниці. Тобто законодавством передбачено, визначено типове положення громадської ради, яке може бути створено виключно в цих рамках. Ніяких інших на сьогодні положень з вказівками митниці, що їй робити, кому звітувати і так далі, не передбачено. Тому, враховуючи, що державні органи та органи державної влади повинні діяти в межах повноважень у спосіб, що передбачений Конституцією, то й на статті 19 нема законних підстав якісь інші громадські ради для там, чи якось ще якісь іншим назвати його образом не можуть бути законно бути прийняті.
У вас є рішення суду на руках, про яке ви сказали, що воно набрало чинності? В межах доступу до публічної інформації звертаюся. Зараз у вас є? Я хочу сказати, що ви сказали неправду. Чому? Тому що у вас нема на руках рішення суду. Тобто, де ви його взяли? Це ваша особиста думка, що суд прийняв таке рішення? Якщо нема паперу, нема документу, нема вічдоку, його нема. А ви сказали, що воно вже є. Люди про це сказали. І ще одне, вибачте. І ще одне. Вам забороняє Конституція робити те, що не дозволено вам законом. Так? Ви кажете, що створення громадської ради при митниці врегульовано постановою Кабінету Міністрів. Питань нема. Скажіть, будь ласка, чи існує закон, чи постанова Кабінету Міністрів, чи іншого якогось органу, який забороняє громадськості створювати громадські ради для митниці? Ні, є чіткий не спосіб. Вибачте. Є чіткий спосіб. Я... Це для вас. Ви спосіб. Створюєте при я собі, а громадські створюють для вас. Ні. Громадські створюють. Ваша участь не передбачена в створенні громадської ради для митниці. Ваша участь постановою Кабміну передбачена при створенні громадської ради при митниці. Там є участь, а при створенні для – немає. Для вас створюють співпрацюючі чальні і розповідають. Ми виконуємо указ президента України про співпрацю і ми реалізуємо права, закладені в закон, про діяльність громадських об'єднань. Я зрозумів, я зрозумів. Я кажу, якщо вам митниця не потрібна, навіщо ви положення і надають і так далі? Якщо вам митниця цьому питанні не потрібна? Для того, щоб узгодити, це нормальний... Ви кажете, що митниця ніяким боком не має, не приймає участь. Нормально. Ні, це не партнерство. Ну, можемо, давайте, ну, раз уже обговорення довго ждали, ви не пускали. От смотрите, передо мною лежить, ну, у вас є, да? Ви знаете, Шавлак подписав. Шановний Алексей Леонидович, это директор департамента организации мытного контроля та оформки. 28.02 закінчився договор аренди у товариства. Ви зараз читаєте законність, ви судитесь термінал-центр. Нам термінал-центр – это субъект предпринимательской деятельности, как и многие другие. Мы не термінал-центр, мы общественная организация. Я вам считаю, вот нормально. А термінал-центр, кстати, независим, я не знаю этих людей. Я читаю документ. 28.02 закінчився термін дії договору оренди по вулиці Жабінська. У зв'язку із непродовженням Чернігівської міської ради дії зазначеного договору, прошу відключити від реєстру от цей термінал. Підпись начальник Чернігівської митниці Шавлак. От це було основою того, що з 11.02, це від 4.02, з 11.02 термінал в Чернігові перестав працювати. Когда АГС «Совесть» пишет о том, что нет законности, вот в этом основании закончился срок аренды. Нет законности, нет прав. Аренда продолжена. Законность выключена. Законность я вам еще раз говорю. Подтверждена судом. Законность выключена. Так хорошо, у вас просьба работодателей была. Включите. А работодатели должны нам давать? Они просят. Товариство с обмеженной ответственностью можно давать. Они вам дали заявку. Проверьте, мы хотим работать, мы хотим осуществлять деятельность. На три заявки терминал центра надо на видеть. О том, что они дотянут. Знаєте, ви так красиво сказали все. Ответ, я так і не скажу. Розумієте, отак пересічений громадянин, коли буде дивитися цю зйомку, то люди подумають, що як класно, аргументовано ви все відповідаєте, красиво і так далі. Ви знаєте, я вам скажу, що от я хотів би попросити вас, щоб ви не лукавили у своїй відповіді. Ну, по-перше, ви говорите про те, що тут був тільки, скажімо, фітосанітарний пост, інших других привозили сюди на догляд вантажів і на забор зразків, аналізів і так далі. Правильно, може і привозили, але розумієте, привезти людину з вулиці Любецької на вулицю Жабінського 2 – це одне питання. А привезти людину того інспектора в Козелець за 70 кілометрів – це інше питання. Коли машина приїде,
Слухайте, тепер уже є, звісно, є. А куди? А куди діватися? Я скажу, що ви поставили всіх, вибачте, в позу. І тепер, звісно, є. Питань нема, куди їм діватися? Нам треба працювати. Мені просто цікаво, але ви питання піднімається єдиного вікна, жодного разу, жодна організація не надіслала запрошення на всі 4-5 служб, які мають бути в цьому єдиному вікні. Ми вам. Ви розумієте? Ми вам прислали. Чому нема представника? Ми вам прислали листа, ми до вас прийшли і просили вас. Не заганяйте нас, як баранів козелі. Не заганяйте, ми вас просимо. Розумієте, ви державні мужі. Що ж ви робите? Ви нагнули голови, знаєте, перегнули палку, і тепер ви вже не знаєте, як з цього вийти. Ну, розумієте, ну це і не намагайтеся зробити тут все красиво. Так воно не буде, розумієте? Все одно ми повернемо, термінал буде працювати. Буде він тут працювати, або буде на окружній дорозі, або він буде в Чернігові. Тому що нам так зручно, розумієте? І ніхто вам не давав цього права робити. І жодного законного права у вас не було. Але ви це зробили. Розумієте? А тепер ви говорите, суд. Будемо судитись, звісно, а як ви думали? І ще будемо судитись не тільки буде судитися термінал, це. А буде судитися, ми подадуть в суд 70 організацій. Ми будемо подавати всім суд. Чому ви нас заставляєте туди їздити? Для чого ви це робите? У мене є питання, як у депутата Чернігівської міської ради. Коли ми на сесії розглядали це питання про продовження договору оренди термінал-центру, нас запевнили, що термінал-центр буде працювати, і ми надали таке, якби, компромісне рішення продовжити йому договір оренди на 4 місяці для того, щоб за 4 місяці був проведений конкурс, було визначено інше місце і побудований новий термінал. Скажіть мені, будь ласка, чи сьогодні об'явлений такий конкурс на новий термінал? Не знаю, хто вас запевнив, але це не визначена процедура взагалі. Митниця не має права ні оголосити конкурс, нема ні порядку. Ні положення. Ну, взагалі, це люди будуть займатися бізнесом, да, на якому будуть заробляти гроші. Як може митниця оголошувати конкурс? Тобто той термінал-центр, ну, термінал, який побудований в Козелиці, то він просто побудувався, а потім митниця... Потім подається заява. Ага. Якщо оголосити конкурс, то... умовно кажучи, 3-4 організації, да, навколо міста ставлять 3-4 термінали, а потім митниця вибирає один, а інші 2-3, що з ним робити? Питання щодо конкурсу. Конкурс не проводиться. Митниця має забезпечити всі побудовані термінали, послуги, все. А клієнти будуть обирати той термінал, так, який для нього. Таке тільки достатня кількість посадових осіб і митниці. Вибачте, у вас недостатня кількість посадових осіб для того, щоб збирати митні пошлини. Да? Для того, щоб наповнювати бюджет. У вас недостатня кількість. Ну я так розумію. Що стосується ввізного мита, ПДВ, інших податків, ну митниця ж працює в штатному режимі. Жодних зменшень платежів, ви розумієте, що не було, ну це я можу аргументовано фактом. Вони відбулись по податку податку на прибуток, бо прибутки значно впали, бо виросли витрати, бо треба возити до Козельця. У вас не ви кажете про митні платежі, а потім приходять якісь інші. А ви хіба в іншу державу працюєте? Ні. Вас не цікавить це, успіх експортерів Чернігівщини? Не цікавий. Дуже цікавий. Тому дуже цікавий. Так давайте створюємо, що умови цієї працюємо. Ну я бачу, от те, що ми прискіпливо роздивлялись вашу працю, ми бачимо, що ви працюєте не на те, щоб полегшити якось участь наших експортерів і імпортерів, а для того, щоб ускладнити їх життя. Добре. Якщо ви вважаєте, що, наприклад, забезпечення на сьогодні оформлення цілодобове в пунктах пропуску,
Це не покращення для експортів. Вибачайте. За якщо ви вважаєте, що можливість в самому Чернігові на проспект Перемоги 6 цілодобово на сьогодні здійснювати експорт і імпорт, і суб'єкти цим користуються, і коли не встигають там, до 18 години оформитися, інспектора два, які залишаються цілодобово працювати, завершають митні оформлення без усіляких 20-40 євро, які беруться в позаробочий вихідний святковий, без усіляких. Без усіляких коштів за в'їзд на термінал, тому що, як ви назвали його дворик цей, в'їжджають не тому, що термінал рядом, а тому, що там безкоштовно. Це єдиний аргумент для бізнесу, чому він туди, вибачаю за слово, тулиться той воді, який не може туди в'їхати. І оці штучні перешкоди у вигляді бордюрів, які начебто там захищають якісь шахти. Ось оце, на мою, я словами такі, як злочин, не буду казати, а то, що це саботаж свого роду, то це так. А митниця забезпечує безкоштовний в'їзд, всі дворики, проведення там митних процедур і так далі. І коли термінал ще працював, і була можливість заїжджати в цей дворик, заїжджали в дворик тільки виключно тому, що на термінал в'їзд коштував грошей, дворик був безкоштовний. Оце єдиний аргумент. Зараз термінал. Як дворик, так, тільки термінал в оцінці. У мене інше запитання. Зараз, якщо я так розумію, машина не встигає оформитися, вона стоїть в черзі на вулиці Жабинського, да? Тобто раніше вона заїжджала на термінал. Бачите, спочатку, якщо машина не спрацьовує ніякі ризики, машина їде без книжки, карнет, там, тіру, так? То вона взагалі не заїжджає нікуди, її ніхто не бачить. Розумієте? Оформлюється до 100 машин на митниці, а ми бачимо тут там 5, 7, 10, в залежності в який день. Розумієте? Тому всі машини, такого нема, що вони всі в'їжджають. В'їжджають виключно ті, по яким треба провести певні митні процедури, виконати певні митні формальності. Оці машини в'їжджають. Але для того, щоб вони не в'їжджали, ми забезпечуємо можливість оформлення прямо в пункті пропуску. Новий Ярилович, Сіньківка, в залежності від напрямку. Чому тоді сказали, що в Козельця оформлюється 250 машин, а тут 800? Оформлювалося. А зараз 800. Зараз 800. Зараз 4 рази більше за місяць, там за 4. Тому що це бізнес, тому що вони отримують гроші. Тому що тут закрили, убили конкурента. А там сделан конкурент. Тому що здесь перестали платити аренду за землю. Але чому ви порівнюєте питання? А чому ви порівнюєте не оформлення у ВМО 1 і ВМО 2, а ви оформлюєте два термінали. От чому? ВМО 2, який сьогодні розташований за адресою проспект Перемоги 6, оформлює не тільки ж машини, які в'їжджають на термінал центр і в'їжджали. А й ті, які в'їжджали в так званий дворик. Розумієте? І якщо тут, то паритет буде навіть по експорту в бік ВМО-2. Тут більше здійснюється оформлення. Було за 4 місяці 200 з небольшим в Козельце процедур. За це регіон 2007 получав гроші. Получав гроші. Ну, за свои услуги, что он предоставлял. За послуги, звичайно. Конечно. Звичайно. За 4 месяца 200 с чем-то до закрытия здесь. Так. После закрытия, за 2,5 месяца, по вашим же данным, более 800. Так. То есть увеличение надходжения денег 4. В частной структуре в 3,5 раза. Все, что мы написали. Это правда? Правда. Теперь давайте вот, не надо вот конфликтовать, там, единое окно, не единое окно. Я вам задал вопрос, на который вы не можете дать ответ. Ваш предшественник, ваш же руководитель и по некоторым данным там проверенным друг Шавлак, он написал о том, что закончился договор аренды, прошу отключить товариство терминал-центр из вот этого перечня. Он соврал, договор аренды не закончился. Это подтвердил суд, вступила в законную силу, сессия продлила договор до 31.00. Можно вы дослушать? На момент, когда он писал этого листа, решения суду не было. А это же его право отключать. А зачем вам законные силы, если договор аренды, он был, он действовал. Бездеятельность Мирской Рады, которую подтвердил суд, суд не подтверждал наличие отсутствия договора аренды. Вы же почитайте внимание решение суда, вы же юрист великий. Тогда вот у меня возникает вопрос. Шавлак сделал действие, он соврал. Он сказал неправду. На этом основании, это основание было,
исключить. Вас просят, хорошо, вы за него не можете отвечать. Я согласен полностью. Слово законность звучало, он соврал. Восстановите законность. У вас оптимизация, оптимизируй. Вы считаете ненужным, ненужным. Почему вы сейчас не реагируете, вы спорите со всеми? Мы общественная организация, да. Спилка работодателей, сколько организаций, импортеров и экспортеров входит в вашу спилку. Вам спилка говорит, нам неудобно. Работодатели говорят, экспортеры и импортеры говорят, неудобно ездить в Козелец. Хотим в Чернигове. Откройте, мы хотим платить деньги там. Проведите, сделайте так, чтобы работало здесь. Городская власть, вот депутат. Депутат, они пусть решают, где оно должно быть. По Жабинского, на Объездной, на Кольцевой. Вас бизнес просит. Ваше никто не вырешит. Налогоплатить. Как не вырешит? Ваше письмо прочитать, теперь я возвращаюсь к не дотим. Где это вырешит? Где повышение? Вам субъект предпринимательской деятельности попросил. Они 12 лет работают, проверьте и включите в перечень. Вы какой ответ дали? Прочитать его полностью или только последний абзац? Извиняйте, соврал. Не дотильно, вы не писали дотильно. ВО начальника мытности ВМ Супруненко долго расписывал о том, что существует мытный кодекс. Кстати, для чего заключаются договора? С метою затвердження спільних домовленостей щодо співпраці в частині поліпшення умов обслуговування суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності та створення належних умов для здійснення митних формальностей між митним органом та суб'єктом господарювання укладається угода про співробітництво, якою передбачається створення зони митного контролю та розміщення підрозділу митного оформлення. Ви повинні сприяти, і в вашому положенні є, їм. Суб'єктом зовнішньої економічної діяльності, які вас просять, ми хочемо тут. Ви пишете, що це має бути, посилаючись на митний кодекс. В кінці ви пишете, це відповідь по поводу заявки, да, суб'єкта підприємництва, що він хоче тут розмістити рядом митний термінал, як 14 років до вашого правління Шевлака і вас. Виходячи з вище викладеного, підстави для створення ЗОВ, ну там довго структура міняється, непонятно, прикази, ссылки. То есть ответ такой, выходит из вышевыкладного подставы для створения зон мытного контроля за адресу такой-то, для размещения посадовых осіб Черниговской мытницы відсутні. То есть вы представляете подставы обращения. То есть, подождите, объясните мне, вы для чего работаете? Для чего вас наняло государство? Вот объясните мне, дураку, я не понимаю. Наняло вас государство для чего? Вас просят суб'єкти зовнішньої економічної діяльності, які ви повинні сприяти тому, щоб їм було добре, комфортно, щоб більше платили, ви отримали зарплату. Ви ж з їх налогів отримуєте зарплату. Правда? Правда. Вони вас просять, пожалуйста, дорогой Шевлак. Для цього всі покращення митниці робляться, щоб платежі збільшуються. Ну, якщо вам покращення, якщо вам покращення, які покращення? Вони вам говорять, нам плохо, вам скільки треба платити? Я вам покажу. Зайдіть, будь ласка, я вам покажу, чому ви не... Ніхто не цікавиться, які платежі митниці, скільки платежів, скільки суб'єктів чернігівських платять платежі, і скільки суб'єктів тих платять, яких ми просто на кордоні спілкуємося, просимо оформляти з чернігівської митниці, щоб ці податки залишалися в тому числі в області. Ви лучше всі вважаєте наші чернігівські суб'єкти, що є економічної ви виходите від прямого... Від прямої відповіді. Ми питаємо вас за термінал, який ви незаконно обрали, а ви кажете, ви поцікавитесь те, що проходить на митниці. Ви що, не розумієте, про що ми вас питаємо? Що? Сьогодні термінал в місті Чернігові за адресою Жабінського 2В немає. І вашої волі місця доставки немає. Заявок, на які б митниця не надала відповідь щодо його відкриття, тому що поняття там поновлення, відновлення такого немає. Теж немає. І то, що просять вас товаровиробники, експортери, ви не хочете зробити. Розглядаємо кожне звернення окремо. Оце я вам дякую. А як люди вам подякують, тоді буде цікаво. Тоді ви розберетесь, що ви не створили термінал і все стане. Я розумію. Я задаю вопрос. Коли люди вам подякують, як подякували Шевлаку? Це прийняття рішення. Щоденне рішення. За жодне рішення я відповідаю. Розумієте? Тому я і працюю. І тому що я не боюся приймати рішення. Це нормально. Я працюю. Ось чому справа. Ми сьогодні, я особисто спілкуюся з одеситами, так?
бачать роботу митниці, і у них нема чомусь, у них є діалог, є співпраця, є напрацювання, і митниця сьогодні работає в пользу суб'єктів господарювання. А у нас в Чернігові як і надалі. Тобто ми на север... Ви читаєте пресу, от этот господин Супруненко, господин Шавлак підписали подання на увольнення Марушевської. Как и другие некоторые товарищи, ну как прокуратура прошла, они же тоже подписали, это есть, почитайте на Черниговской. Не к этим людям вопрос. Вопрос так, я все равно не могу понять. Не к этим. Объясните мне, почему вы не можете дать подание вопрос к тому в ДФС отношения. Украины, чтобы тут опять заработал мытный терминал, как вас просят. Я не могу понять логики. У вас нету людей, которые могут там сесть и осуществлять мытные вот эти работы. Размещение Петросова на сегодня нет. И людей нету. То есть в этом. Сегодня для размещения Петросова нормально. Ага. В Козельце есть, а здесь нет. В Козельці люди розміщалися до того моменту, як була нова структура. Подожди. Коли у відділі було не 5 відділів. Із Чернігова. Що? І вони не возяться з Чернігова, вони живуть в Козельце, ви зараз утверждаєте. Ну ви ж не чуєте, що я кажу. Я вам кажу, що до того, як було скорочення, до того, як була оптимізація. Розмістився підрозділ у Козельці. Козельці. Вони жили в Козельце, як возили з Чернігова. Що ми тут, де вони жили? Да. При чому тут, де вони жили? Да, да, отсюда обрали, туди вводили, що ви розумієте? Ну при чому? Отсюда обрали, туди вводили. Працював підрозділ. І термінал-центр працював, і Козелець працював. Да, це я пам'ятаю. Да, до закриття. Після закриття, коли оптимізація, коли додали нам в обов'язки роботу на станції, посадових осіб, просто-напросто, ці 10 чоловік, 8 ходять у зміну, при тому, що 6 кожного дня відпочивають. На сьогодні розміщення підрозділу, на сьогодні можливості немає. Образно говоря, то, що зараз говорить начальник виконуючий обов'язки, це так, коли треба оптимізувати кількість доярок в одному колхозі, то сокращают количество доярок, а коров начинают гонять на соседнюю ферму. Понятно? Или забивать. Уже можно. И не доить будет. А зачем тогда? Может, просто отменим мытные процедуры и сэкономим на заработной плате мытников? Я не согласна. Они ездят сегодня в Козелец за опять-таки за гроши субъекты господарювання туда и назад. Это мы называем оптимизацией. Их сократили. Они сократили себя. Как это их сократили? Как сократили? По количеству работников. Они сегодня ездят в Козелец. По количеству работников. Какая разница? Им покращили его работу. Черниговских сократили, а тех оставили. А почему не попробовать сделать наоборот, в пику народному депутату оптимизировать по-другому, чтобы удовлетворить большее количество было здесь? Так а тут больше кількість людей. Где? В Чернігові. Не, я понимаю. На перемоги 6 підрозділ більше. І ми з Козельця переводимо кожного місяця одну-дві посадові особи, навіть 3 в цьому місяці. Переводимо звідки сюди. З целью оптимізації виключили і Козелецький, що термінал? Людей переводимо на базу. Не, а виключили термінал Козелецький. Ну как для чего? Чтобы здесь сделать удобно экспортерам, импортерам. У вас же цель вашей работы сделать хорошо экспортерам, импортерам. Для этого посадовая особа, спидросил, внутренний расходил здесь. А? Мы говорим про раз. Вот смотрите, вот спилка работодателей, там входят экспортеры, импортеры. Они вас просят. И просили Шевлака до вас, вы же присутствовали, да, видеозапись есть, порядка там, я не знаю, больше 30, причем крупные предприятия, они говорят, не закрывайте вот тут терминал-центр, нам неудобно, нам удобно, вы, Шевлак там, и вы аргументы постоянные, 20 евро, 40 евро, они говорят, мы хотим платить вот сюда 20 евро, это их право, не ваше дело, их право, сделайте, пожалуйста, нам удобно, ваши функции согласно мытного кодекса и согласно положению про мытницу, сделать удобно, быть сервисом. Для предпринимателей. Вас предприниматели просят. Сделайте. Вы опять говорите, у нас оптимизация, нам некогда. Я не могу понять, что должно случиться, чтобы их просьбы предпринимателей были услышаны. Им неудобно ездить в Козелец, им неудобно тулиться или не тулиться, им неудобно. Им удобно было, как было. Но вот такое у них требование. Там работают люди на этих предприятиях. Они подписали обращение. Вам, если вам нужны подписи, я вообще не понимаю смысл. Если у вас написано, что вы работаете для предпринимателя, предприниматели вас просят вас, государственного служащего, которых вас нанимают на работу, они вас должны упрашивать. А вы сейчас опять говорите, нам неудобно.
відсутні підстави. Я так і не можу зрозуміти, чому там присутні підстави, а тут відсутні підстави. Чому возити за счет предпринимателя, который от ваших работников зависит, вы его проверяете, это записано в договоре, это хорошо. А когда вас просят, вы даете, вы правильно депутату областного совета ответили. Вы же в принципе не подчиняетесь, про область вообще не надо думать. Вы же правильно ответили, ни одна заявка не осталась без ответа. Я ответ прочитал, вид судьи. Я так вот, понимаете, мы обговариваем, я не могу понять, почему вид судьи. Это бизнес у людей. И предприниматели сами решают, кому платить деньги. Если бы в мытнице были эти платные услуги, да, установлены законодательством, да, конкуренция какая-то, это их право, кого выбрать. Вы убили, ну не вы, Шевлак, убил одного конкурента ради другого. И вы это прикрываете модным словом оптимизация. Таким, как в Закарпатье прикрывается, и во многих других точках. У меня предложение, давайте мы сейчас будем подводить черту, у вас заканчивается рабочий день, у вас 10 дней на Барташовскую нам. Ответа. Измените свою позицию. Идите, встаньте, начните нравиться народу. И тогда жизнь будет наполнена счастьем и радостью. А иначе надо обрезать деревья.